Настає його час – білого металевого бока. У Піднебесній зустрічають китайський Новий рік. Святкування триватиме понад 2 тижні. Веселяться попри коронавірус та карантин, навіть в Ухані влаштували фестиваль. Більше розкаже Володимир Кулаков. Прикрашені вулиці, стихійні ярмарки та переповнені ринки. Так, у Китаї тривала підготовка до зустрічі місячного, або як його ще називають, китайського нового року. 2021 для китайців став роком бика. Цього разу свято припало на 12 лютого. Прийдешньому новому року раділи й жителі Уханя. На ринках вони скуповували харчі та пригадували, як в ізоляції із карантинними обмеженнями через спалах коронавірусу зустрічали 2020-й. Я щасливий. Торік ми просто сиділи вдома і не могли нічого робити. Спали цілими днями. Цього разу нам просто потрібно носити захисні маски. Та це набагато краще, ніж було торік. Локдаун скасували, і це добре для святкування. Усе дуже змінилося порівняно з минулим роком. Лише подивіться, на вулицях купа людей і галас. У Китаї від сьогодні розпочалися офіційні вихідні. Вони триватимуть до 17 лютого. А от святкові гуляння цього року відбуватимуться 16 днів. Закінчуються вони традиційно святом ліхтарів. Напередодні ж у Держкомітеті охорони здоров'я КНР заявили, в країні не зафіксували нових випадків інфікування COVID-19, а з січня в Китаї виявили щонайбільше 2000 хворих на коронавірус. Попри це, для китайців, які хочуть подорожувати всередині країни, діють перешкоди. Під час пересування країною вони зобов'язані пред'являти результат нещодавно зробленого ПЛР-тесту, а також упродовж 2 тижнів повідомляти кілька разів на день температуру тіла. Через це чимало китайців цьогоріч не поїхали до своїх родин в інші міста чи села. Ми дослухаємося до рекомендацій влади. Нас закликали не їхати до інших міст, аби зустріти Новий рік. Саме тому я святкую його там, де й живу, в Ухані. Місячний Новий рік – одне з найголовніших свят у Китаї. У новорічну ніч більшість китайців збираються сім'ями на вечерю воз'єднання. Серед традиційних новорічних страв – пельмені, рис, риба, курка та боби. Новий рік китайці називають святом весни. Традиційним подарунком вважають мандарини, які символізують багатство. Володимир Кулаков, подробиці, телеканал «Інтер».